мере таких фінансових зусиль і, в першу чергу, районної влади, обласного бюджету, завдяки депутату обласної ради Каплинку Валерію Ільичу, і, звісно, народний депутат Олег Кулініч теж із державного бюджету направив сюди кошти більше 2 мільйонів. І тобто ми отримали, в підсумку громада отримала такий класний, чудовий апарат. Саме головне, щоб на нього були завжди фахівці, тому що 3 робочих місця – це достатньо суттєво. Ну і, в принципі, модернізація закладу на цьому не завершується. Є плани, я бачу, що вони суттєві, що вони відповідають якраз часу і вимогам сучасним. І дуже важливо, щоб якраз теж разом ми всі могли реалізувати ці ідеї, задуми в короткий період.